Доброго дня. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» продовжує розповідати про події вівторка, 9 жовтня, які стали нам відомі на 17-ту годину. В студії ведуча Світлана Поробок. Покарати винних в отруєнні бездомних собак вимагали сьогодні півсотні людей у Хмельницькому. На акцію протесту вийшли члени трьох міських громадських організацій «Врятуй життя», «Зоозахист» і «СОС». Вони протестували під стінами Хмельницького відділу поліції, міської ради та комунального підприємства «Спецкомунтранс». За словами голови організації «Врятуй життя» Олени Голубничої, відео з камер спостереження від 3 жовтня підтверджує, що саме працівники спецкомунтрансу труїли безпритульних тварин. На відео ми побачили чітко директора центру поводження з тваринами. У нас є центр поводження з тваринами. Був завідуючий, який стояв під директором нижче. Ну, так як він звільнений на сьогодні, це Бойченко, то на його місці його обов'язки виконував Медляківський Владислав. На відео ми бачимо саме Медляківського, і на відео ми бачимо ловця бригади відлову Анатолія. Тобто ці люди, які кожного дня повинні були тварин рятувати, возити в притулок, вони саме і давали отруту. Ми збираємо підписи і наше звернення ми прикріплюємо до тієї заяви, яка вже внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Керівник Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін сказав, обидва працівники, про яких говорить Олена Голубнича, написали заяви на звільнення за власним бажанням. Я призначений тільки з 1 жовтня керівником цього підприємства. Наразі не можу однозначно сказати, травили, не травили, є відповідні експертизи, є органи внутрішніх справ. Я особисто їх туди не направляв, особисто вказівки з мого боку такої не було. В трудовому кодексі підстав для їх звільнення по статті не було. У Хмельницькому відділі поліції повідомили, за фактом отруєння собак відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами». Я не можу називати прізвищ, не можу називати обставини і покази, які надаються в справі. Однак я можу сказати, що сьогодні за рішенням суду буде прийнято рішення про призначення експертизи відповідною і буде залучена та особа, яка робила розтин цієї тварини. Для того, щоб оголосити підозру, необхідно зібрати достатньо доказів. Ми будемо робити в межах юридичного поля все, щоб особа була притягнута до відповідальності. Подробиці цього дивіться у наступних випусках новин. До 55 людей зросла кількість хворих на кишкову інфекцію у Нетішині. У 30 пацієнтів лабораторно підтвердили сальмонельоз. Про це нам сьогодні повідомила завідуюча відділенням Організації епідеміологічних досліджень обласного лабораторного центру МОЗ України Тетяна Федак. За її словами, 17 хворих наразі лікуються амбулаторно, 38 перебувають в інфекційному відділенні Нетішинської спеціалізованої медсанчастини. Збудник сальмонельозу виявили у їжі, яку давали дітям на території харчоблоку та у приміщеннях груп. Станом на 12-ту годину сьогодні зареєстровано вже 55 хворих, в тому числі 44 дітей. Із них до інфекційного відділення госпіталізовано 38 осіб, в тому числі 31 дитина. І на амбулаторному лікуванні знаходиться 17 хворих. За результатами бактеріологічних обстежень об'єктів довкілля у вогнищі із харчових продуктів у 4 зразках виділена сальмонелла ентерітідіс – це капуста, морква, овочеве рагу, яблука. І в 6 зразках змивів з предметів довкілля також виділена сальмонелла ентерітідіс, в тому числі на харчоблоці. Це стів овочі сирі, дошка м'ясо сире, ніж м'ясо сире. В групах – на дверній ручці, в дверях до туалету і ручці водопровідного крану. І наразі епідеміологічне розслідування та комплекс протиепідемічних заходів тривають. Як повідомила завідуюча дитячим садочком номер 6 міста Нетішина Алла Борисюк, наразі в дошкільному закладі тимчасово призупинили навчальний процес. Там працюють фахівці Держпродспоживслужби. На 70% першокласники Хмельниччини забезпечені підручниками для першого семестру. У повному обсязі є буквар, посібники з математики та іноземної мови. Про це повідомив директор Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної державної адміністрації Олег Фасоля. За його словами, не вистачає підручників з образотворчого мистецтва і предмету «Я досліджую світ». На превеликий жаль, немає всіх підручників для перших класів. Зараз лише одна партія підручників, близько 20 тисяч, поступила у п'ятницю на минулому тижні. Сьогодні завершується їх видача, але ситуація змінилася в кращу сторону. На сьогодні
100% маємо підручники з математики, 100% маємо підручники із німецької мови, 96% – це забезпечення букварем, 35% – це забезпечення підручником «Я досліджую світ» і 40% – це забезпечення підручником із мистецтва. Олег Фасоль розповів, наразі для першокласників є друга частина посібників, за якими вони навчатимуться у наступному семестрі. Серед них буквар, підручники з математики і з предмету «Я досліджую світ». Арт-село з'явиться в Самчиках Старокостянтинівського району до кінця тижня. Місцеві художники та київські волонтери оздоблюють 10 об'єктів самчиківським розписом – сільську раду, школу, приватні будинки, паркани, автобусні зупинки. Киянка Ірина Тітова, координатор проєктів «Мистецька ініціатива UAMACE», повідомила, разом із Хмельницьким обласним науково-методичним центром культури і мистецтва подали проєкт зі збереження унікальної нематеріальної культурної спадщини в Мистецький фонд України та виграли грант на 466 тисяч гривень. Вона в числі 12 волонтерів приїхала безоплатно працювати в Самчики. В рамках проєкту їм оплачується проживання, проїзд і харчування. Вони працюють абсолютно безкоштовно і в основному, основний мотив для них – це така мрія дійсно зробити з Самчиків арт-село, щоб про Самчиківку дізналися якомога більше людей. Ці волонтери опановували самчиківський розпис у майстра Віктора Раковського, директора Самчиківської художньої школи традиційного народного мистецтва, який каже, ідею виношували давно, але грошей не мали навіть на фарбу. Ми знайшли таку фарбу. Це резина фарба, фасадний акрил, це водостійка, це морозостійка фарба, вона не боїться світла. Термін її десь приблизно 10-12 років. Тобто гарантовано, що вона буде триматися, вона не посипеться, не вигорить і так далі. Ми так розрахували, що приблизно йде по 3,5 кілограми кожної фарби, піде на розпис оцих об'єктів, які ми вибрали. Другий міжнародний майстер-клас для диригентів відбувається у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомив диригент зі Швейцарії, який проводить заняття Марко Мюллер. Участь у майстер-класі беруть Академічний симфонічний оркестр обласної філармонії і студенти музичних вишів зі Швейцарії, Франції, Німеччини та України. Ми дуже задоволені і горді тим, що ми проводимо ці курси тут, що тут є студенти різних країн, щоб молоді диригенти мали можливість мати практику з оркестром, тому що для диригента є дуже важливо, як вони працюють з оркестром. Взагалі, саме праця з оркестром є найбільш відповідальна, бо кожен диригент має свої особливості і свою інтерпретацію, і треба узагальнити. Студенти, які беруть участь у майстер-класі, виступлять під час концертів, які відбудуться 11 та 13 жовтня в обласній філармонії. Дуже захоплюючий процес роботи з різними диригентами, з новим колективом, з новими оркестрантами. І дуже цікаво мати такий досвід. Я вважаю, що це дуже гарний шанс для молодих українських диригентів здобути професійні навички і отримати можливість працювати з професійним оркестром. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 19 годині, тож я з вами не прощаюсь.